Парк Адміралтейський. Поліцейські помічають жінку з дитиною без масок. Проводять роз'яснювальну роботу. Маски общественное место. Это считается общественное место, мы все равно должны быть маски. И в парке пребывать вообще запрещено. Я поняла. И, как говорится, лучше находиться дома и не подвергать опасности. Правоохоронці нагадали про основні правила дотримання карантину. Перебувати в засобах індивідуального захисту заборонено, збиратися кількості більше двох осіб. Перед домоволодіння, то залишатися постійно вдома. Так, будьте відповідальні, залишайтеся вдома. На даний час продовжуються заходи щодо карантинних обмежень. Хотілося б нагадати громадянам, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року, номер 211, зі змінами введено наступні обмеження. Такі як, наприклад, перебування в громадських місцях групою осіб більше, ніж дві особи, перебування дітей до 14 років без супроводу дорослих. З початку карантинних заходів поліцейські Миколаївської області склали 68 адміністративних протоколів щодо порушення карантинних правил та норм, які всі скеровані до суду для прийняття рішення по суті.